очне навчання на Миколаївщині. Все для цього робиться, щоб освіта була офлайн. Чи повернуться діти за парти цієї осені? У Корабельному районі Миколаєва відновлюють водогін. Буде зроблена велика робота, будуть залучені іноземні спеціалісти. Як допоможуть іноземні донори? Перший сольний концерт. Розкажемо, як миколаївці зустрічали гурт «Шумей». Сьогодні середа, 24 квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками – вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Російські війська вчергове завдали обстрілів по території Миколаївської області. Як повідомили в ОВА, вчора в день, 23 квітня, ворог спрямував FPV-дрон, а також безпілотник «Ланцет» по прибережній частині Миколаївського району. Через влучання пошкоджено автомобільну техніку промислового підприємства, цивільні автівки та катер. Також у селі Дмитрівка Куцурубської громади пошкоджено приватний будинок. Крім того, вчора ворог 5 разів гатив з артилерії по Очаківській громаді. Вже надвечір удари фіксувалися і по самому Очакову. Як наслідок, пошкоджено ще 5 будинків. А після опівночі під ворожими обстрілами знову опинилася Куцурубська громада. Постраждалих немає. Російські окупанти продовжують тероризувати мирних жителів правого берега Херсонщини. Люди живуть під постійними ворожими ударами вже майже півтора роки. Вчорашнім вечором армія РФ атакувала житлові квартали у прибережній зоні Херсона, повідомляє міська військова адміністрація. Прилетіло поблизу багатоповерхівки. На щастя, постраждалих немає. Уламками снаряду понівечило гаражі та газогін. Також в оселях містян потрощило шибки. Пропонуємо послухати людей, чиє майно постраждало. От сюди влетіло, і от, ну це вчора мені клеймкою заділи окно. Красота. Я навіть вже времени, воно так грохнуло, блін. Ой. Рятувальники ДСНС показали ліквідацію наслідків сьогоднішнього ракетного удару по Одесі. Нагадаємо, о 7 ранку ворог вдарив по обласному центру. Наразі відомо про одну постраждалу жінку. Вона у стані середнього ступеню тяжкості була доправлена до лікарні. Близько 30 будинків пошкоджено ударною хвилою. Вибиті шибки та скло, в деяких оселях впали стелі. Також повідомлялося про пошкоджені лінії електропередач, через що у Хаджибейському районі міста не було світла. На Миколаївщині близько половини шкіл готові до відновлення офлайн-навчання. Такою новиною поділилася директорка обласного департаменту освіти і науки Алла Веліховська. За її словами, там вже облаштовані укриття та побудовані харчоблоки. Тож, чи повернуться учні за парти восени, розкажемо далі. На Миколаївщині 71 освітній заклад працює в очному режимі, ще 124 – змішано. Такими даними поділилась директорка департаменту освіти Миколаївської ОВА Алла Веліховська. За її словами, наразі головний напрямок роботи освітян – відновлення навчання в очному форматі на території всієї області. Для того, щоб були запущені ці заклади, сьогодні проводиться відповідна робота, а саме це готуються укриття, запускаються харчоблоки, відповідні приймаються рішення педагогічними радами кожного закладу, а також на сьогодні проходить опитування батьків, саме для того, щоб вони визначились. Будуть вони повертатися, це стосується тих, хто виїхав за кордон в Україну, саме в Миколаївську область, для того, щоб можна було піти очно в заклади освіти, продовжуватимуть вони навчатися дистанційно для того, щоб можна було сформувати цю мережу. На сьогодні проводиться така робота. Водночас наразі близько половини шкіл нашого регіону готові відновити офлайн-навчання. Там вже облаштовані укриття та побудовані харчоблоки. Робота над іншими освітніми закладами ще триває. Укриття у нас на сьогодні робляться з різних джерел фінансування. Це можуть бути гроші громади, які виділяють депутати, це можуть бути спонсорські гроші, які також виділяються, це може бути субвенція. Для субвенції є відповідний порядок, він розміщається на сайті, кожна громада з ним знайомитися. І для того, щоб можна було використовувати гроші державні, необхідно, щоб виконувалися ряд умов. Одна із умов, що в закладі
закладі, в Айкомі, це програма, в якій реєструються всі діти, повинно бути не менше 400 осіб. Тільки в такому разі можна використовувати державну субвенцію для побудови укруттів. Тож, у випадку відновлення очного навчання ми до цього будемо готові, каже Алла Валіховська. Однак, чи повернуться діти за парти 1 вересня, залежить лише від безпекової ситуації та рішення влади. Буде переукомплектація саме по учням. Для того, щоб ті заклади, де є укриття, всі діти, які в цьому закладі зареєстровані, вони всі відвідували школу офлайн і були повні класи. Вчителі працювали з повним навантаженням, повністю навантажено було на харчоблок. Тобто школа працює як звичайний навчальний заклад, позмінна, якщо відповідно буде укриття, його вміскість. І будуть школи, які будуть працювати дистанційно. Тож ті школи, які не готові до відновлення очного освітнього процесу, продовжуватимуть працювати онлайн. Остаточне рішення щодо формату навчання для своєї дитини прийматимуть виключно батьки. Тобто, якщо, наприклад, ви перебуваєте, ваша дитина в одній школі, школа переходить на режим офлайн, тобто діти починають ходити в школу, а ви, як батьки, вирішуєте, що ні, моя дитина буде працювати дистанційно, я не пускаю, я не дозволяю, значить, ви будете переведені в інший навчальний заклад, який буде працювати, це тимчасова міра, і вона буде йти на рівні держави, ви будете переведені для того, щоб всі діти, які там перебувають, вчилися дистанційно. Крім того, серед дітей, які від початку війни виїхали за кордон, близько 47% вже повернулися. Втім, ще майже 15 тисяч і досі перебувають за межами України. На них також чекають деякі зміни в освіті. Наступного року Європа прийняла рішення про те, що діти, які перебувають за кордоном, вони повинні будуть відвідувати офлайн ті заклади, які перебувають на їх території. Точно так же приймає рішення Польща, Німеччина і все інше. Тобто, якщо раніше діти там перебували і могли спокійно навчатися дистанційно в Україні, то сьогодні дитина зобов'язана буде відвідувати навчальний заклад, а за бажанням потім вона може займатися дистанційно в Україні. Для цього була розроблена спеціальна модель навчання, згідно з якою діти, які перебувають за кордоном, дистанційно вивчатимуть історію України, мову та інші предмети. Це дасть можливість учням отримати свідоцтво про закінчення навчання українського зразка. Катерина Рубта, Шарман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март». Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». 1 000 000 гривень за дворічного хлопчика. У Дніпрі на спробі продати власну дитину працівники поліції затримали 19-річну матір. Купити сина жінка запропонувала своїй знайомій. Як повідомили правоохоронці, 23 квітня жінка взяла дитину та прийшла на визначене місце, де продала хлопчика за 1 000 000 гривень. Фігурантку затримали під час отримання обумовленої суми. За її словами, вона не хотіла виховувати сина, тому й вирішила його позбутися. На отримані гроші планувала відкрити власний бізнес. Наразі дитину передали представникам органів влади. Зараз хлопчиком опікуються лікарі. Фігурантка отримала повідомлення про підозру за статтею Карного кодексу про торгівлю людьми. Миколаївводоканал планує залучити 10 мільйонів євро кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку для ремонту водозабору на річці Дніпро. Про це стало відомо сьогодні під час засідання міськвиконкому. Це перший проєкт для комунального підприємства з цим банком. Він передбачає відновлення розподільчої мережі, яка постраждала від солоної води. Слід відзначити, що гроші можна буде використати і на інші об'єкти, окрім водозабору, якщо до нього не буде фізичного доступу. Європейський банк погодився перенаправити ці кошти на відновлення або будівництво нової інфраструктури водопостачання у Миколаєві. Загалом кредит надається на 13 років. Іноземні партнери допомагають відновити водогін у Миколаєві. Міська влада підписала грантову угоду, яка передбачає впровадження пілотного проєкту з модернізації водомереж у Корабельному районі. Всі витрати на себе візьмуть партнери. Чи планується розширення даної ініціативи на весь Миколаїв, з'ясовував мій колега Сергій Лисюк.
Часті аварії та руйнування водомереж Миколаєва стали звичною справою після вимушеної подачі солоної води. Міська влада регулярно шукає засоби для відновлення цих комунікацій. 23 квітня з Північною екологічною фінансовою корпорацією НЕФКО була підписана грантова угода на впровадження проєкту реконструкції та модернізації водогону в Корабельному районі. Всі витрати беруть на себе іноземні партнери. Це дуже знакова подія, тому що від моменту, коли ми перше почали говорити про це в Кракові в травні минулого року, до сьогоднішнього підписання відбувся менше року, а це просто неймовірно швидкі темпи для подібних проєктів. Під час цього проєкту буде зроблена велика робота, будуть залучені іноземні спеціалісти, які найкращим чином, за кращими цивілізаційними правилами, сьогодні замінять системи водопостачання, які руйнуються солоною водою. Проєкт передбачає комплекс заходів, спрямованих на покращення стану водомереж. Будуть заміна повна пошкоджених мереж різних діаметрів. Буде також проведена реконструкція трьох насосних станцій підкачки. І буде встановлено більше ніж 555 витратомірів, які зможуть передавати дані в режимі онлайн нашу диспетчерську. Встановлення витратомірів є важливим кроком в модернізації мереж. Прилади дозволять виявляти пориви труб за неприродними для окремо взятого місця об'ємами використання води. Ми будемо повністю контролювати витрати води по кожному будинку. І коли ми накопичимо багато статистичної інформації, ми зможемо оперативно реагувати на будь-яку ситуацію нестандартну, яка вже виникне, може виникнути в цьому районі. Тобто це такий серйозний перший крок до імплементації в цілому міста системи DMA, тобто системи зонування міста, встановлення камер моніторингу на мережах. Віктор Пісоцький каже, Корабельний район був обраний пілотним для цього проєкту не випадково. В ньому вже була заміна мереж теплопостачання. Тобто ми виходили з того, щоб зменшити об'єми робіт по відновленню потім асфальтового покриття або зеленої зони. Тому вирішили зробити це в компактному, скажімо, такому районі, як Корабельний. І більш того, наявний бюджет нам якраз дозволить вирішити всі проблеми в Корабельному районі із заміною пошкоджених труб. Тому саме було прийнято рішення, що ми можемо повністю замінити систему водопостачання в цілому районі. І тоді ми можемо вже не повертатися до цього питання в цьому районі найближчі 25 років. Наразі фахівці водоканалу не готові назвати терміни проведення модернізації мереж Корабельного району через безпекову ситуацію. Однак сподіваються, основні роботи вдасться завершити за півтора року. Важливо сказати, що вибором підрядних організацій і супроводженням технічним цього проєкту будуть займатися саме наші партнери з НЕФКО, а не міська рада. Розподіленням, використанням і контролем фінансування цих проєктів займаються саме наші донори і ті, хто надають нам ці фінанси. Після успішного завершення всіх робіт по модернізації водогону в Корабельному районі міська влада планує масштабувати цей проєкт на все місто. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Миколаївводоканал завершує ремонт водогону по вулиці Дунаєва, внаслідок аварії на якому 21 квітня без води залишилась значна частина Центрального та Заводського районів міста. Орієнтовно роботи триватимуть 24 квітня до 20:00. Для заповнення системи необхідно декілька годин, аби вода поступово почала з'являтися в кранах миколаївців після 10 вечора. Енергетики отримали автовишки для ремонтних робіт. У Миколаївобленерго повідомили, що за координацією Міненерго підприємство отримало 6 нових автовишок загальною вартістю понад 770 тисяч євро. Спецтехніку закуплено за кошти Фонду підтримки енергетики України. Надана техніка покращить роботу енергетиків, які через російський удар у 2022 році втратили значну частину спецтехніки. Завдяки технічним характеристикам ремонтні бригади зможуть безпечно виконувати роботи на повітряних лініях класом напруги до 35 кВт. Крім того, до літа миколаївські енергетики отримають ще 3 одиниці спецтехніки. Загалом для потреб регіону було придбано енергетичного обладнання на суму майже у 10 мільйонів євро.
З улюбленими піснями та в підтримку ЗСУ в Миколаєві пройшов перший сольний концерт співака Олега Шумея в рамках його всеукраїнського туру. Як звучали відомі хіти артиста та яка атмосфера панувала в залі, розкаже наш Олександр Матюшенко. 23 квітня співак Шумей по-справжньому запалив своїм сольним виступом у Миколаївському концерт-холі «Юність». А от як його зустрічала миколаївська публіка, ми розкажемо зараз. Перший сольний концерт Шумея у Миколаєві пройшов під акомпанемент живої інструментальної музики, високого вокалу та щирих почуттів. Навіть у будній день чимало миколаївців прийшли послухати улюблені хіти артиста. Загалом концерт «Хол Юність» розпродав понад 700 квитків. «Буря віями», «Вище хмар», «Мальви», «Капають», «Тривога» та іншими творами Шумей цього вечора радував своїх шанувальників. Зал зібрав як дорослих, так і малих глядачів. Люди зізнаються, така музика не залишає байдужим. Шумей молодець, сучасний молодий співак, тримає аудиторію. Мені дуже подобається, я дуже рідко буваю на концертах цього виконавця. Я намагався на нього попасти в Одесі, але, к сожалению, не вийшло. Вот. Дуже подобається концерт, атмосферний чоловік, позитивний, прям приємно слухати. Взагалі обожнюємо Шумея, всі його пісні. І супер український виконавець, нам дуже подобається, дуже класно. Так, дуже душевні пісні, які прям беруть за душу. Про наше сьогодення дуже актуально, ми його дуже любимо. Він неймовірний, просто неймовірний. Все, цим все дуже, сказано. Дуже класний концерт, дуже душевно, атмосферно, все прям вау. Нам дуже подобається. Творчим діамантом концерту став кавер Шумея на пісню «Біля тополі». У той момент зал воєдино затамував подих. Подякувавши ЗСУ за можливість збирати концерти, Шумей провів аукціон, мета якого – благодійний збір на підтримку захисників. Головним лотом став український прапор з автографами учасників гурту, який пішов за 17,5 тисяч гривень. Це тепер мій справжній скарб, не приховує переможець розіграшу Максим. Хотів підтримати наше ЗСУ, нашу армію, нашу Україну єдину. І вирішив задонатити таким чином. Ось так. Де тепер буде цей прапор, який ви сьогодні під час аукціону отримали? У нас в квартирі на самому видному місці. Миколаївський концерт став частиною великого всеукраїнського туру Шумея. Далі на нього вже чекають у Черкасах, Кривому Розі, Рівному, Дніпрі та інших містах. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини телеканалі «Март». Наостанок про погоду у четвер, 25 квітня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 23 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 67%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК Март ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.